Нагородили тих, хто не побоявся. В мерії відзначили франківських вчителів, котрі цього року спробували свої сили на ЗНО. З-поміж 2000 педагогів міста на це наважилися лише четверо. Зокрема, вчитель англійської мови приватної школи-садка «Перша ластівка» Гелена Сивогривова, вчитель біології природничо-математичного ліцею Вікторія Іванишин, учителька біології Івано-Франківського навчального реабілітаційного центру школи номер 2 Софія Савчук та вчитель української мови та літератури ЗШ номер 25 Василь Костюк. Усі вони мають не менше 20 років стажу, а в рамках незалежного оцінювання набрали близько 200 балів. Педагогів нагородили квітами і грошовими преміями.